Готуйтеся, встановлення Magento займає від години до тижня. Це не жарт. Не існує такого Magento-розробника, який не мав би жодних проблем зі встановленням Magento у своєму житті. Перш ніж ми почнемо, хочу розігнати одну важливу тему. Та якщо ви тут не за балачками, можете перемотати на цей тайм-код. Привіт усім, хто залишився, почнемо. Ваш конфіг для роботи – це лише інструмент. Його задача бути швидким та зручним. Якщо інструмент не дозволяє розгорнути проєкт однією командою, це поганий інструмент. Хоча все ж ми живемо у світі поганих інструментів. Наша задача та певно обов'язок зробити ті інструменти, які ми маємо, трохи зручнішими для себе та для інших. Якщо саме ви робите докер-збірки під проєкти, піклуйтеся про те, що ваша документація була зрозуміла людині, яка тільки вперше встановила собі докер. До речі, не лінуйтеся писати мінімальні вимоги до ресурсів, щоб усе працювало як треба. Бажано фокусуватися не тільки на тому, щоб усе працювало не тільки на Linux, а ще й враховувати проблеми людей, які мають Mac чи Windows. Не залишайте людей розбиратися з проблемами встановлення проєкту сам на сам, якщо саме ви робили збірку. Якщо ж виникла нова проблема, яку ви не врахували завчасно, допоможіть вирішити її та занотуйте це у документації. Інший випадок, коли ви маєте певну низку проблем при встановленні проєкту по документації, яку писали не ви. Та добре, якщо ви маєте досвід з налаштування. Зробіть корисний внесок, якщо ви щось виправили у себе локально. Розпишіть це у коментарях до документації або відредагуйте її. Та певно зараз буде звернення до більшості, хто відкрив цей відос. Певно, у вас мало досвіду з локального налаштування. Можливо, ви навіть не знаєте, що таке докер чи як він працює. Зі 100% вірогідністю ви будете мати проблеми зі встановленням проєкту на роботі. Ви спокійно можете витратити на це декілька днів. Я свій перший проєкт з докером розгортав протягом усього робочого тижня, тож я щось в цьому розумію. Саме до вас хочу донести основну думку. Не переймайтеся, це нормально. Встановлення Magento має купу нюансів. Усі неможливо знати. З проблемами стикаються усі, навіть ті, хто вже багато років працює з Magento. Та й не всі можуть їх швидко вирішити. Не стидайтеся питати ваших лідів чи відповідальних за збірки. Якщо ви не знаєте, до кого саме звернутися, питайте у загальних чатах, хтось вам обов'язково допоможе. До чого я все це вів? А до того, що офіційна документація по встановленню – це поганий приклад. Вона написана більш для голих серверів, де ще нічого немає. Там купа посилань з однієї сторінки на іншу. Пропонує декілька варіантів, але не каже, який краще, які проблеми ви будете мати, якщо виберете щось з того. Та якщо налаштовувати все руками самостійно, особливо без досвіду, ви швидше за все не доживете до того моменту, коли побачите Magento в браузері. Тож переходимо за посиланням, бачимо офіційну доку з Installation Guide. Тут ми бачимо таблицю Installation Flow, де зображено все те, що ми повинні зробити та що ми повинні мати у своїй системі. По-перше, це сама система, це Ubuntu чи CentOS. Так, є ще Red Hat та Debian, та загалом використовують Ubuntu. Далі ми повинні визначитись з веб-сервером, це Apache Nginx, вибрати пиху. Тут зображен тільки MySQL, та ще ми можемо обрати MariaDB. І Search Engine – це Elasticsearch чи OpenSearch. OpenSearch – це open source fork з Elastic, то вони плюс-мінус однакові. Але це ще не все, тож переходимо до System Requirements. Та бачимо тут таблицю з певними версіями Magento та список усіх сервісів, які можливо встановити. І тут ми бачимо певну версію кожного сервісу, яка сумісна з версією Magento. Тож все це нам треба також якось розуміти, встановлювати. В офіційній доці немає інформації, що саме нам вибирати. Це основна проблема, як на мене. То вона пропонує, що ви можете встановити, але не каже, що краще, що вибрати, які переваги, які недоліки. Тож я вважаю, що в цьому є певна проблема. І найцікавіше, якщо ви будете встановлювати PHP самі, то вам потрібно встановити дуже багато до нього модулів, щоб усе працювало як потрібно. Проблема в тому, якщо ви візьметесь встановлювати це самі, це буде трохи складно.
Та і, певно, ви не дуже розумієте, що саме потрібно обрати. Нарешті ми добралися до теми докер-збірок. Пам'ятаєте, я казав, що ідеальний інструмент той, який дозволяє встановити усе необхідне однією командою. Так от ідея докеру вирішувати саме такі проблеми. Наприклад, ми вже побачили таблицю того, що нам необхідно встановити. Це типу сервіси. Якщо вам ні про що це слово не каже, то можете сприймати це як програми. Так от для роботи Magento потрібні наступні програми: PHP, мова програмування, MySQL чи MariaDB, база даних, Nginx чи Apache веб-сервер, Elasticsearch чи OpenSearch, сервер пошуку. Тобто, щоб починати встановлювати Magento, нам потрібно до того встановити ще як мінімум 4 програми. Docker, у свою чергу, дозволяє написати програму, але швидше інструкцію, яка за допомогою однієї команди встановить усе необхідне. Та не просто встановить, а ізолює це у окремому місці. Контейнери Docker дозволяють розгорнути Linux всередині вашої системи. Причому не один Linux, а багато під кожний проєкт. Як саме? Розпихуючи кожну програму в окремий контейнер. Коробка з коробками, пакет з пакетами. Тож одна збірка під один проєкт буде включати в себе як мінімум 4 контейнери з окремим сервісом. А сама збірка керується тією самою інструкцією. Під інструкцією я маю на увазі YAML файл для Docker Compose. І найкраще в тому всьому, що ви можете вимикати певну збірку під один проєкт та вмикати іншу під другий. Причому для одного проєкту ви можете мати 7-му пиху з MySQL та Apache, а для іншого 8-му пиху з MariaDB та Nginx. Вам не доведеться копирсатися з тим, що впихнути все це у вашу систему нативно та ще якось переключатися між ними. А це ще та розвага. Коли я планував записати це відео, я думав, що зможу показати встановлення докеру та проєкту на усіх 3 системах – Linux, Windows та macOS. Але зіштовхнувся з проблемою, що мій Mac на M1 не підтримує вкладену віртуалізацію. Тобто я не можу, наприклад, на Mac запустити ще Windows під віртуалкою, а у Windows запустити VSL віртуалку з Linux. Хоча навіть якщо б я показав успішне встановлення, я не дав би жодних гарантій, що у вас не виникне якихось унікальних помилок. На щастя, окрім робочих чатів чи лідів, у яких можна питати допомоги, в нас ще є Magento Community. Ми є у Телеграмі та Дискорді. Здебільшого там саме розробники. Тож, якщо ви зіштовхнетеся з будь-якими проблемами по Magento, ви завжди зможете отримати допомогу від спільноти. Посилання на Telegram та Discord будуть у описі до відео. Перш ніж запускати будь-які докер-збірки, нам знадобиться сам докер, тож в першу чергу встановимо його. Йдемо до браузеру, гуглимо docker install, установка на Ubuntu. Тут нам каже, якщо у нас є якісь попередні версії, то треба їх видалити. Але в мене чиста система на віртуальці, тож йдемо вже install using the repository і виконуємо команди, які нам кажуть. Тож, відкриваємо термінал. Якщо у вас зліва терміналу немає, знизу Show Application і шукаємо термінал. Виконуємо команду. Так, я певно збільшу, щоб вам було видніше. І просто копіюємо, вставляємо команди. Нічого складного. Насправді, навіть не треба читати, що саме ви тут робите, просто до тих пір, поки не отримаєте якусь помилку. Так, знову робимо цю команду, хоча вже робили, дивно. Так, напевно, вже все. Sudo docker. Так, все працює.
Наразі, якщо ви будете просто писати Docker, то щоб команди коректно виконувались, зручніше буде прибрати sudo. Та давайте це зробимо. Тобто наступна сторінка Optional Post Installation Steps. І виконуємо команди, щоб... Так, Docker у нас є вже група. Та наче все. Так, вже без sudo у нас виконуються команди. Docker PS показує запущені контейнери, але наразі в мене нічого немає, то нічого і не показує. Але головне, що без sudo працює. Sudo – це приставка, яка дозволяє виконувати команди від імені адміністратора. Тож, типу, від root юзера, а не від вашого поточного. Поточний юзер в мене мій, але якщо хочу виконати команду як root, то потрібно писати sudo. Що ж, далі нам знадобиться ще Docker Compose. Зараз його нема, але от нам термінал пропонує команду, яка дозволить його встановити. Тож, встановлюємо. Так, і Docker Compose у нас також вже є. Я показав встановлення на Ubuntu, тому що вона доступна для всіх, бо вона безкоштовна та її легко встановити. Причому неважливо, в якому вигляді ви будете її використовувати. Поставити Ubuntu другою системою поруч з Windows, чи запустити ядро Linux у самій Вінді за допомогою VSL, чи взагалі будете використовувати Mac, на якому принцип роботи схожий, бо це також Unix-система. Тож тут варто ще сказати, що Docker можна встановити не через термінал, а як звичайну програму. Є сенс це робити під Mac чи Windows, бо на Linux це не дуже і потрібно, та й встановити трохи складніше. Нам потрібно встановити Docker Desktop, тож давайте це зробимо. Шукаємо. Та тут обираємо свою систему. В даному випадку я буду завантажувати Docker Desktop для Mac OS M1. Та якщо у вас, наприклад, Windows, то ви скачуєте собі для Windows. Так, вже завантажилось. Для Mac запускаємо Docker DMG. Для Windows запускаємо Docker Desktop Installer. Коли ви встановите та запустите Docker Desktop на Mac, всі команди у терміналі будуть вже доступні. Тож, коли ми будемо ставити вже саму Magento, усі команди, які я буду показувати на Ubuntu, ви зможете повторювати один в один на Mac, та усе буде працювати. У наступних відео я вже все буду показувати на macOS без віртуалок, тож будьте певні, що усе працює як треба. Що ж стосується Windows, то тут є певні нюанси та є що додати. Перше, що ми повинні перевірити на Вінді, чи вімкнені певні фічі. Тож йдемо до налаштувань. Шукаємо Apps застосунки, гортаємо донизу і тут знаходимо Optional Features. Ще гортаємо донизу, More Windows Features. І тут, в самому низу, ми повинні знайти Windows Subsystem for Linux. Якщо у вас немає чекбоксу, то поставити його тут. Та Virtual Machine Platform. Також вмикаємо. Так, це була перша перевірка. Тепер додатково ми можемо зайти до Task Manager, вибрати вкладку Performance. Якщо у вас вкладок немає, то тут знизу є More Details. Певно, у вас буде такий вид. Переходимо на вкладку Performance, CPU. І отут, так як в мене віртуалка вже, в мене пише Virtual Processors,
Virtual Machine, у вас повинно писати щось типу Virtualization, і тут статус Enabled. Якщо у вас нема цього статусу, то певно щось не так, і це вже треба вирішувати у вашому окремому випадку. Певно, у вас повинно все ж таки бути Enabled. Так, це перевірили, рухаємося далі. Ще нам потрібно перевірити, чи є у нас VSL, який допомагає встановити Ubuntu до вінди. Тож, шукаємо термінал. Тут у нас є Command Prompt та Windows термінал, можна запустити Windows термінал. Що ж, тут нам знадобиться сама команда VSL. Я її виконав, але мені пише, що в мене нема встановлених дистрибутивів, тож можна подивитися, які дистрибутиви нам доступні. Тобто ми пишемо VSL, далі list і далі online. VSL list показує тільки локальні дистрибутиви, а онлайн показує усі доступні. Тож ми знаємо дистрибутив, який нам потрібен, це Ubuntu, і от нам показує команду, за допомогою якої ми можемо його встановити. Але перш ніж встановлювати дистрибутив, нам треба впевнити, що в нас буде VSL саме другої версії. Тож вводимо команду VSL help, отримуємо список усіх команд та гортаємо доверху. І знаходимо такий флаг Set Default Version. Копіюємо його. Знову вводимо VSL, додаємо цей флаг і ставимо двійку. Є. Ми переключились до другої версії і тепер можемо виконати VSL, Install, дистрибутив та вказуємо Ubuntu. В мене видає помилку. Бо те, що я казав, що я не можу вкладену віртуалізацію зробити на Маці, тож у вас повинно вже все встановитися, але у моєму випадку мені потрібна версія 1, але вам це не потрібно робити. І я знову намагаюся встановити Ubuntu. Тут ми вводимо просто username, який хочемо отримати для Ubuntu. О, я ще й з помилками вів. Та якийсь пароль. Так, ми отримали, цей термінал можна закрити. І тепер нам доступна команда просто VSL, щоб перейти до Ubuntu. На цьому етапі, коли VSL в нас вже встановлений, потрібно зробити ще одну штуку для докеру. Запускаємо Docker Desktop, можливо, як адміністратор. Тут я знову отримую помилку через віртуалку, але це не важливо. Переходимо до налаштувань. Тут нам потрібні певні ресурси. Так, VSL Integration. І так як в мене VSL 2 не встановився, у вас тут повинен з'явитися список усіх дистрибутивів, які ви встановили. Тобто, якщо в нас була тільки Ubuntu, у вас буде чекбокс типу Ubuntu, включаєте його. Та наче все, потім натискаєте кнопку Apply і Restart. І коли ви це зробите, коли ви знову перейдете до VSL, команди докеру вам будуть доступні тут. Тож, коли далі я буду показувати на Ubuntu якісь команди, ви тут також зможете їх виконувати. Далі я буду показувати створення якихось папок в будь-яких місцях. І у вас можуть виникнути складнощі, щоб знайти ці папки, коли ви створюєте щось у VSL, тобто у Ubuntu, але на Вінді це знайти буде складно. Тож, як це зробити? Відкриваємо File Explorer. Тут типу адресна строка, як у браузері. Робимо два зворотніх слеша. І тут у нас є типу VSL зі знаком $. Давайте це я напишу. І також вони повинні у вас бути у нетворку, але в мене нема, то через віртуалку, певно. Відкриваємо Ubuntu, і тут в нас вже є ті самі файли, які ми можемо знайти тут по слешу. Тобто ls, там, наприклад, home, mnt, ну і та інші. Ці самі папки ми бачимо тут. То як у Ubuntu у нас є home, наш user, і тут, тут нічого ще немає, але з'явиться. Тож, наприклад, якщо ми перейдемо до папки home і вашого юзера,
Створюємо якусь папку, наприклад, dev. Тут вона не оновлюється в мене чомусь, але якщо повернутися в цю папку, от ми побачимо цю папку dev. І так само можемо видалити її. Так, знову не оновлюється. Так, тепер її немає. Зворотня ситуація, коли нам потрібні файли вінди у нашому терміналі з-під Linux, то можете побачити цей перший шлях, по якому ми зайшли, коли під'єдналися до VSL. І тут ми бачимо MNT, C, Users і Nevix. Ну, тобто ваш юзер. І MNT-C – це диск C у вашій вінді. Тож ми переходимо до MNT. Так, цікаво. Бо я, певно, не там знаходжусь. Так, у папки юзера немає такої папки, тож потрібно поставити слеш, щоб перейти до корня. Тут ми знову бачимо всі ці папки, і нам потрібна папка MNT. У мене тут тільки один диск C, у вас, певно, може бути більше. Тож переходимо до диску C. І тут бачимо, що в нас є. І в даному випадку це вже папка Users, наприклад, у Вінді. Ми можемо до неї перейти і знайти нашого юзера. Все. І тут є, у мене чогось багато всього, але ви можете, наприклад, тут створювати. Чи перейти на якийсь диск D, де у вас є ваші проекти, і вже створювати там, щоб легше було відкривати потім у вашому редакторі коду. Окремо треба відзначити налаштування ресурсів у Docker Desktop. Бажано мати від 6 ГБ оперативної пам'яті, тож, якщо ви маєте більше, можете вказати більше. Я ставлю зазвичай 8. А swap потрібно ставити чи максимальний, чи половини від того, що ви виділяєте в оперативній пам'яті. Тож, якщо там буде 6, наприклад, то swap ви ставите 3. Та в Disk Image Size ви резервуєте місце, яке потрібно під контейнери, волюми та іміджі. Просто задайте яке значення від плюс-мінус 50 ГБ, я думаю, цього буде на перший час достатньо. От, наче все по цьому. Що ж, далі нам ще знадобиться аккаунт у Magento. Вибираємо Sign In і Commerce Magento. Створюємо аккаунт. Тут, певно, якийсь. Я не буду зі свого заходити, щоб показати вам усі кроки. Тож я просто візьму згенеровану email-адресу, ставлю її сюди. Так, нам повинно прийти підтвердження. Шукаємо його. Копіюємо цей код. Так. І все. Ми маємо аккаунт вже. І далі нам потрібно піти на Marketplace. Зверху обираємо My Profile. І вибираємо Access Case. Тут ще нічого немає, тож створюємо нові. Є. Ці ключі нам знадобляться, коли ми далі зараз будемо встановлювати Magento. І ми зможемо їх копіювати, щоб отримати доступ. Величезне дякую Марку Шусту, який створив, якщо не ідеальну, то близьку до того в моєму розумінні докер-збірку, яка дозволяє швидко встановити Magento з мінімальною кількістю команд. Рекомендую її для всіх, особливо для новеньких. Багато чого вже вирішено за вас та створені команди, які роблять багато магії. Додаткова перевага те, що ця збірка добре працює на Маці, не тільки з AMD Intel чіпами, а ще й з ARM, тобто M1 та інші.
Тож йдемо за посиланням у описі відео та відкриваємо репозиторій з інструкцією в GitHub. У нас відкрилося посилання, тож гортаємо донизу і шукаємо інструкцію зі встановлення. Бачимо Setup, Automated Setup, New Project, і тут бачимо всього 3 команди. Але тут, на відміну від інструкції для докеру, пропоную якось поекспериментувати, щоб вам було не страшно це робити потім. Наприклад, тут нам пропонує зробити якусь папку, де наша Magento буде знаходитись. Давайте це зробимо. Подивимось, які папки в мене є. То я хочу створити якусь папку, наприклад, Development. І в ній створити вже папку під Magento M245. Але так як в мене папки dev нема, то M245 не може створитися без вкладеності. І щоб дозволити це зробити, треба використати флаг P. Тобто зробили, переходимо до цієї папки. І зараз ми повинні скопіювати третю команду, яка автоматично виконає bash скрипт та зробить усе за нас. Але у цьому кейсі тут вже вказаний домен просто Magento Test, але це може бути незручно, якщо вам декілька Magento знадобиться. І тут вказана версія 2.4.4, поточна версія вже є 2.4.5, тож давайте встановимо нову. Тож копіюємо тільки цю частину. Далі нам потрібно вказати домен замість Magento Test, давайте вкажемо M245 Test та саму версію 2.4.5. Тут нам залишається тільки чекати. І от зараз композер, встановлюючи Magento та звертаючись до домену repo magento.com, питає нас юзернейм та паспорт. Юзернейм та паспорт – це оті ключі, які ми згенерували тут. Тож public key – це юзернейм, private key – це password. Копіюємо спочатку public key, вставляємо тут та копіюємо private key як password. Все, воно пішло далі. Все, наче все дало встановилося, тож давайте перевіряти. Відкриваємо це посилання. Тут щось з SSL сертифікатом сталося, тож обираємо Advanced, Accept the risk and Continue. І нарешті ми бачимо Magento в нашому браузері, з якою ми зможемо працювати далі. Ви можете опинитися в ситуації, коли ви перезавантажили комп'ютер, пробуєте відкрити Magento у браузері, але вона не відкривається. Тож не панікуйте. Це через те, що ваші контейнери зараз вимкнені. Якщо ви введете команду docker ps, то нічого не буде. Якщо з флагом -a, тобто all, ви можете побачити, що зараз ваші контейнери у статусі exited. Тож, ідете знову ж до тієї папки, де ми встановлювали Magento. І є такі команди, які ви можете знайти у Марка 6 в інструкції. Гортаємо донизу. Ще трохи. І тут можна знайти команду, наприклад, bin restart, bin start та bin stop. Це саме ті команди головні, які вам потрібно знати, щоб щось зробити з контейнерами, тобто вимикати їх чи вмикати. В нашому випадку нам треба їх запустити. Прописуємо bin start. І наче все добре. Пробуємо знову оновити сайт. І все, Magento запустилося. І контейнери, до речі, якщо вам не потрібні, ви хочете їх вимкнути, прописуєте bin stop. Через docker ps можемо впевнитись, що активних контейнерів немає.
Зараз сторінка не буде грузитися. Та таким чином ви можете, наприклад, перейти в іншу папку, наприклад, створити M244 та встановити тут Magento іншої версії та отак переключатися між ними. По ідеї, на Linux Docker повинен перезапускатися сам разом зі системою, але якщо ні, ви можете це самі зробити. Повертаємось на Docker Install сторінку. Post Installation Steps. І ми тут виконували команди, щоб позбутися sudo. Та нижче є Configure Docker to start on boot. Це саме те, що ви повинні зробити, щоб запустити Docker автоматично при старті системи. В даному випадку нам потрібно зробити ці команди. Вводимо наш пароль від юзера. Копіюємо іншу команду. Та й все, наче вже все повинно працювати. У Docker Desktop це зробити простіше. Просто ставимо чекбокс Start Docker Desktop when you log in. Є ще один важливий момент, який пов'язаний з хостами. Хости дозволяють локально створити віртуальні домени. Що це означає? Наприклад, коли ми створили домен m245.test, він насправді шукається по локальній адресі 127.0.0.1. Але так як на Linux та на Mac цей файл перезаписується автоматично за допомогою збірки шоста, там вже прописана інструкція, яка дозволяє відредагувати цей файл та автоматично занести ваш створений домен до цього файлу. То на Вінді трохи складніше, бо зараз покажу, в чому причина. Відкриваємо, наприклад, термінал, переходимо до VSL. І якщо ми звернемося до цього файлу хоста, він знаходиться по /etc hosts. Тут, якщо ви встановили збірку на VSL, у вас повинен був з'явитися новий рядок, наприклад, 127.0.0.1, і далі m245.test. Але цей файл знаходиться типу в Ubuntu по певному шляху. Але Вінда його не бачить. І що в такому разі робити? Нам потрібно піти до File Explorer, знайти наш диск C, папка Windows, знайти папку System32. Ось вона. І тут повинна бути папка ще Drivers. Так, ось вона. І тепер буде те ж саме, типу etc. І тут є наш файл hosts. Але ось цей файл hosts в Ubuntu і цей файл hosts – це два різні файли. Тож, коли у вас з'явиться запис ось тут, він не з'явиться в цьому файлі. Тож вам треба буде автоматично його сюди внести. Зараз я чимось відкрию. Багато маківських додатків. Ось, блокнот. І так, ось можете побачити, хоч в мене нема цього нового створеного домену m245.test ні там, ні там, але тут видно, що ці файли різні. Тож, що вам потрібно буде зробити? Тут з'явиться ваш домен, ви його, наприклад, копіюєте і дописуєте сюди. Буде щось таке. Зберігаєте цей файл і все. Тоді повинно у браузері у вас все запрацювати. Якщо ж ви наважитесь встановлювати усі сервіси самостійно та ще й без докеру, та маєте на це свої причини, моя вам повага. Та якщо вам по якимось причинам просто не підійшла збірка Марка, я можу запропонувати альтернативи. Сподіваюсь, вони стануть вам у нагоді. Усі посилання будуть у описі до відео. Варто зазначити, що я працюю на Mac, тож рекомендації будуть саме під цю систему. Valet Plus, Warden, Docker Gento,
DevilBox. Певно, є ще й інші, але ці більш всього використовуються. Я, наприклад, користуюся 3 роки вже Wallet+. Найкраще в ньому те, що він не потребує докер, але має спільну ідею. На старому маці мені докер дуже сильно висаджував батарею, та ноут нагрівався, тож я шукав рішення, щоб обійтися без докеру. Так як macOS має менеджер пакетів Brew, це дозволяло встановлювати сервіси з різними версіями на одну систему. Наприклад, пиху 7.3, 7.4 та інші. А Wallet просто допомагає контролювати ці сервіси та переключатися між ними за допомогою своїх команд. Але ж знову таки, збірка Марка добре працює на маці. То якби я не любив Wallet, я не можу його рекомендувати для людей без досвіду у налаштуваннях. Бо навіть з ним ви будете мати низку проблем, а мені потім буде гикатися. Далі ми почнемо знайомитися зі самою Magentою, тож чекайте нове відео. До зустрічі, па-па!